Усім привітики! Мене звати Нутелла Кіс. І зараз ми вриваємось у шоу «Холостячка». Як би трафив той адреналін у моніторі. А ви вже здогадались, під якого блогера я кошу? Напишіть у коментарях, навіть якщо ви здогадались не перші. Мені просто цікаво, скільки людей упізнає. А хейтери, ідіть до дубці. Якщо що, це водичка. Зараз ми з вами розберемо, що буде у третьому випуску проєкту «Холостячка» зі Златою Огнєвіч на телеканалі СТБ. А ви вже визначилися з вашим фаворитом? Хто із претендентів на серце Злати вам подобається більше за все? Напишіть у коментарях. Третій випуск буде дуже екстремальний. По-перше, вона із Каскадером буде тренуватися. Вона буде схожа на Трініті із «Матриці», виконуватиме такі ж самі трюки. І їй буде дуже цікаво. Але він буде не один з нею на цьому побаченні. Також у нас будуть тренування і злазення по штучних скелях. Також буде риболовля з Олегом. Я взагалі не розумію, ну навіщо вона його залишила, ну він же бабій. І катання на мотоциклі, з якого Злата впаде. Я не можу не прокоментувати минулу церемонію троянд, де Злата була дуже схожою на Надін. І ви мені скажіть, це зараз сучасна така мода одягати офіційний піджак з яскравою плямою у вигляді квітки. Звичайні лосіни, які в нас короткі називають велосипедки, і взуття на підборах. Ну, оце зараз така мода, от ви мені скажіть.